Ніхто не розказав, що Ісус Христос в мені. Що я можу чути голос Його. Що я можу класти руки на хворих, і вони будуть зцілятися. Ніхто не розказав, не повів мене на ту станцію, яка закінчується після гробу Господнього, розумієте? Я весь час приходив до Христа розп'ятого. Я дивився на то розп'яття, в мене сльози текли, часто будемо казати. Я старався в церкві, тут от будемо казати Антонія, там такий він висить, бідний, будемо говорити, знеможений, з дерева виструганий. Я цілував ті ноги, мені здавалося, що я справді цілую Христа. Ви скажете, але це добре. Ні, це задушевненько. Ну це не духовно, Христа немає на хресті для мене. Мій Христос воскрес, а Отець Небесний по вірі Духа свого, Духа Христового, Духа свого Сина посилає в мене. Якби я знав це, але мене довели тільки до станції розп'яття, і інколи кажуть, він воскрес. Не інколи, ми завжди говоримо, хай буде, ви завжди говорите. І що з того, що він воскрес для вас? Що з того, що Христос воскрес? А во ми будемо на небі. А на землі? А на землі? Ісус, Він же життя, правда? Ісус життя, так написано. Слово від Бога – це життя. А слово зі світу – воно несе смерть. Чому ти шукаєш на своїй станції живого Бога в релігії мертвій? Не знайдеш. Чому ми йдемо за гробом Господнім, а не за Ісусом Христом? Задумайтеся, саме так. Я знаю багато людей, які кажуть, якби я мав гроші, я би обов'язково полетів до гробу Господнього. І вони сльозами це говорять. Це не просто люди, це не є погані люди. Але лжевчення їх приводить до того, що вони бідні, нічого не чують від Господа. Вони бідні, тому що вони сліпі. Бідні, тому що вони й глухі ще до того всього. І поводарі їхні теж сліпі, на жаль. Але Господь дає можливість, що? Відкрити очі. Відкрити очі нашим братам і сестрам, проповідуючи слово істини, проповідуючи їм, що Ісус Христос, Він посеред нас, Він тут. Чуєте? Тут. Безпосередньо, от зараз. І коли ти проповідуєш істину, тут проходять зцілення. Тут маса людей, тут вже не один чоловік, маса людей, які отримали ці зцілення. Інколи, знаєте, як останній раз от в п'ятницю проповідувалося, і було слово, хто був, ми тут говорили слова істини. Я не буду згадувати зараз вам проповідь всю, але я вам хочу сказати, що сиділа жінка, яка після служіння підійшла, ми там зустрілись біля виходу, і вона каже, мене копчик болів, так каже, я говорю, мене запальний процес в копчику. Я кажу, а що зараз? Зараз не болить. Ви знаєте, ви коли говорили, я помолилася, я кажу, геть з мене ця біль. Знаєте, 20 років жила з копчиком запальним, нічого не діялося, а тут вона помолилася. От за такого часто гординка зростає. То я їй зміг пояснити, кажу, а ви знаєте, чому ви зцілилися? Чому у вас зараз не болить? Знаєте? Вона каже, чому? Марка 16, останній вірш, 19. Вони пішли і проповідували. А Христос що? Творив навколо них чудеса і знамена. Але, кажу, це дуже добре, що ви наказали, щоб копчик вас перестав боліти. Чому? Ви прийняли в цьому участь, тому що ви вірили слово, яке говориться, і ви повірили, що ви можете зробити що? Наказати копчику зцілитися. Алілуя! Як все було просто. Задача проповідника – говорити живе слово, яке буде що? Оживотворяти вас, слово Боже. Це живе слово, і це є життя, це є Христос.